Доброго дня, або вечора всім, хто завітав на мою кухню. Скоро Великдень. Я пропоную вам приготувати закарпатську паску, яку пекла моя бабуся, скільки я себе пам'ятаю. Отаку красавенну, пишну, смачнезну, сонячну. Бабуся пекла її в печі, тоді духовок не було. Ну, я, звичайно, буду готувати в духовці вдома. Найсмачніша паска, казала бабуся, із кип'яченого молока. Тому ставимо каструльку на вогонь, виливаю молоко і потрібно його довести до кипіння. Тільки з'явилися перші бульбашки, можна виключати плитку. Я сюди від загальної кількості цукру вкинула в тарілку столову ложку і десь невелику кількість відділю сюди молока. Як вихолоне, тут буду розчиняти дріжджі. У гаряче молоко вкидаю цукор, той, що залишився. Він якраз розчиниться тут добре. І сюди ж вкидаю маргарин. Всю цю масу після того, як маргарин розчиниться, потрібно буде вихолонути до теплого стану. Мука повинна бути кімнатної температури і, звичайно, обов'язково потрібно просіяти. Можна навіть декілька разів. Паска наша була пишна і добре підійшла. Молоко вихолонуло, тепленьке. Тут, як я вже казала, додала цукру столову ложку. І розчиню зараз пакетик дріжджів. 10 грам. Звичайно, потрібно брати дріжджі свіжі. Але, на жаль, у мене немає зараз. І в цій ситуації взяти їх ніде. Добре розчиняю. І даю підійти. Якщо брати свіжі, то потрібно брати 3 рази більше. Тобто 30 грам свіжих дріжджів. 3 яйця злегка збиваю вилкою. Я хочу відділити з цієї суміші десь пів яйця, щоб змастити паску. А 2,5 яйця, я думаю, вистачить мені в тісто. Сюди додаю ванільний цукор і чуть солі. Муку просіяла. Тепер будемо замішувати тісто. Ось дріжджі підійшли. Всипаю. Всю муку зразу не всипайте, тому що тісто було не дуже туге. Так, вливаю яйця і тепленьку, солодку, молочно-маргаринову суміш. Можна брати і масло, ну, як уже оригінальний рецепт, як було в давнину, то в основному використовували маргарин. У моєї бабусі було таке дерев'яне корито, в якому вона всі заміси тіста виконувала, скільки я її пам'ятаю. Була велика така дерев'яна дошка, дерев'яне корито. Все це їй зробив дідусь. Ще муки трохи. Я потім зважу і скажу, скільки всього муки в мене пішло. Тісто легко і швидко замішується. Воно
майже зразу не липне до рук, але потрібно його так вимісити добре. Ну, як звичайне ріжеве тісто, щоб воно було однорідне, то вимішувати не менше 10 хвилин. Тісто замішане, муку я зважила. Ось сюди в мене пішло десь 650 грам муки, плюс-мінус. Кожного різна мука, так що дивіться, щоб тісто було отаке от, м'яке, ніжне, не забите. Я його покладу в цю миску, яку вимішувала. Вона у мене така з мукою. Накриваємо рушником і ставимо, щоб підійшло добре, хоча б рази в 2-3. Так, тісто ось підійшло. Ось таке. Так, що стосується наповнювачів, родзинок і всього іншого, то в той час нічого цього не було. Але я вирішила все-таки покласти. У мене тут є родзинки, жменьку, щоб ізюм не горів. Я візьму третину тіста, відкладу. А сюди перетрушу чуть мукою і сюди вмішу у цю частину. Я змастила просто папір олією і викладу сюди тісто. Діаметр отакої форми у мене 22 сантиметри. Можна взяти і вущу, у мене сама менша отака. Виклала і відставляю, хай підходить. Тим часом займуся прикрасами. Я тісто розділила на декілька шматочків. Прикрашали паску фігурками різними, квіточками або фігурками пташок. Також плетіння всілякі викладали зверху на паску, що символізує весну. Я зробила такі два валики, щоб легше було розкачувати, потрібно змащувати руки водою. Тіста у мене досить мало, я зроблю таке просте плетіння. Чуть змащу. Тепер сюди можна з цих шматочків або горобчики зліпити, або різні квіточки. Можна було ще більше тіста залишити, ще отак по краю щось придумати. Як є, так є.
Уже красиво, тепер залишаємо ще наскільки з часу, щоб підійшло у форму. У мене паска так піднялася, що всі мої квіточки, горобчики, плетіння попливли. Шкода, але паска красивенна, пишна. Паличка сухенька, все готово. Зараз вона ще гаряча. Я її накрию рушником, дам хвилин 10 відпочити, тоді витягну із форми. Пекла я при температурі 200 градусів 40 хвилин. Яка краса! І поки ще тепла пасочка, можна для більшого ефекту притрусити цукровою пудрою. Паска моя вже вистоялася, пекла я її вчора. Не хотіла вже вчора різати. Подивимося, яка всередині, на розрізі. Кажуть, паску куштувати не можна до Великодня. Ну, це така буде репетиція. Хочеться показати вам, то я спробую. Ну, така слоїста для любителів такої розсипчатої випічки. Міру солодка, схожа на весільний каравай. Обирайте перевірені рецепти, підписуйтесь на мій канал, ми ще з вами побачимось, пока-пока.